Волиняни долучилися до всеукраїнської акції на захист бджіл. 5 жовтня в обласних центрах України пасічники виступили проти вирубування медодайних дерев та отруєння бджіл пестицидами. З учасниками поговорили представники місцевої влади. Претензій до когось на Волині у них немає. Ми вчасно реагуємо на такі вчинки. І не раз ми зверталися і до всіх учасників цих агростосунків, щоб поважали не тільки один одного, а також флору і фауну. І взагалі екологічно Волинь. Акцією хочуть привернути увагу до масового винищення бджіл в Україні. Пасічники кажуть, що це серйозна екологічна проблема. Так, за законом України про бджільництво, розпилювати пестициди можна до сходу або після заходу сонця. Втім, багато фермерів ігнорують це правило. Розпилювання хімікатів у денний час створює небезпеку для бджіл. Деякі фермери, є такі розумні люди, які розуміють нас, які самі є пасічниками, і вони розуміють, що труять бджіл, труять природу. А деякі використовують без зазріння совісті. От днем хоче він кропити, та буду я кропити то днем і коли там завгодно. І це ми стикаємося дуже часто. Пан Юрій розповів, що цього року, за неофіційними даними, на території України загинуло 40 тисяч бджолиних сімей. Втім, за його словами, в офіційних джерелах фігурує значно менша цифра – 12 тисяч. Пасічники пов'язують це з тим, що під час збору бджіл на аналіз виникають проблеми, розповідає Юрій Міщук. Бджіл потрібно висилати до Києва, ставати в чергу. Часто столичні лабораторії відмовляють у аналізі. Пояснюють, що немає маркерів та препаратів. Відповідно, неможливо визначити, від чого померла бджола. На акції були присутні небайдужі бджолярі. Один з них написав вірш про своїх підопічних. Так збережем же бджіл прийдешнім поколінням від всіх цивілізацій незгод. Нехай природи дивне це створіння використовує віками наш народ. Пасічники поділились інформацією, що 14 жовтня у селищі Маневичі відкриють пам'ятник бджолі, який претендуватиме на те, щоб потрапити до Книги рекордів